У Краматорську другий місяць переселенці не можуть заселитися до гуртожитку, який для них реконструювали за гроші Європейського Союзу. Це 363 тисячі євро. Офіційне відкриття відбулося 4 червня. Наразі він заселений частково. Надія Задорожня знає більше. Ця двокімнатна квартира на першому поверсі гуртожитку на вулиці Назаренка, 3, виділена 4 переселенцям з інвалідністю. Гуртожиток відкрили 2 місяці тому, але перевезти сюди свої речі люди не можуть. На цій стіні була плесінь, от навіть видно сліди, що закрасили. Значально тут небольшой участок був, там от, ну, около душа, а потім через буквально неділю ми опять приїхали, і тут вже просто такий мех на пол стіни, і ми такі, ну, делайте щось з цим. Легкі від не пересаджують. Сирість у квартирі, каже заступник директора комунального підприємства «Міст», що займається ремонтом гуртожитку, з'явилася після пробного запуску системи водопостачання. Фільтр. І видавила з нього кришку. Тобто, коли подавали, скидували, видавили кришку і її вирвало і затопило. У душовій не працював і злив, показує Віктор. Ну, от тут стекло під стіною, я плесневіла стіна. І от підняли, тому що стояла вода. Ну, зараз, як бачите, сходить добре, не стоїть. У кімнаті Віктора тріснутий склопакет. У кухні протік дах. Потекла труба на другому поверсі. Ну, і обвалилось от тут все. Ну, вроде начали вже доділати, сказали, що сьогодні доділають. Ну, що сказати. Так, вроде підмазали, ну, це довга історія, ми вже, як говориться, на чемоданах сидимо, тому що ми в реабілітаційному центрі знаходимося, і повинна заїжджати нова група, і треба освобождати кімнати. І ми, як би, і не туди, і не сюди. А начальство говорить, що треба вже переїжджати. У центрі реабілітації, де зараз живе Віктор із сусідами, можна перебувати до 8 місяців. Цей термін, каже директорка центру, для них завершився. В центрі можуть перебувати временно тільки люди, які отримали направлення зі своїх городів, з управління труда і соцзащити населення на комплексну реабілітацію, або на отримання спеціальності. Вони вже отримали комплекс послуг. І, звісно, вони повинні, так сказати, заселитися в общежитие і не проживати тут. Тут я не маю права їх тут так довго тримати. У гуртожиток на вулиці Назаренка, 3, мають оселитися 15 переселенців із центру реабілітації. Для них виділений перший поверх – це 5 кімнат. Тетяна до своєї переїхала 2 тижні тому. З мужем, да, на коляскі він, вот, інвалід першої групи. Обживаємося, ну, чого-то не вистачає, ну, да, купаємо, що-то треба. Позже купим. Ну, главное, що є жилье у нас. Нравится. Единственное, що москітних сеток нет, ну, со временем приобретем. Вот. И сушилок, вот, где белье сушить, вот это вот у нас проблема. А так, в принципе, все хорошо. Холодильник, печки очень хорошие, я уже даже пекла. Вот. Все хорошо. И вода, все идет, свет, все есть. У цьому гуртожитку для переселенців облаштовано 32 квартири. Наразі заселилася 21 родина. Віктору та його сусідам комунальники обіцяють завершити ремонт за 2 дні. Також комунальне підприємство «Міст», на балансі якого знаходиться гуртожиток, наразі займається оформленням документів. На це потрібен місяць. Після підпишуть договори з жителями. Щоб подати декларацію на водну експлуатацію, ми все готуємо документи. Тобто там їм виходимо, ну, пакет документів для того, щоб предоставити газ. Газ присмотрить, ну, і дасть тоді добро. А люди можуть заїжджати жити. Ну, договори ми підпишемо все одно. Тобто, коли воно буде, підпишемо. Тим жителям, що заїхали у гуртожиток, рахунок за електроенергію нараховується за окремими лічильниками для кожної кімнати. Рахунок за світло у коридорах ділитимуть на всіх. Надія Задорожня, Євген Єжов, події.